15 січня до працівників Коростенської рятувальної служби на воді звернулися небайдужі мешканці міста про те, що на річці Уж в мікрорайоні Бровар замерзає лебідь. Рятувальники одразу виїхали на місце перебування птаха. Усі спроби спіймати лебедя були невдалими. В результаті птах здійнявся в небо та полетів. Провели роботу, але, на жаль, не могли нічого зробити, тому що лебедь полетів. Де він на даний час знаходиться, ми практично не знаємо. Але ми будемо тримати під контролем, тому що з жителями ми маємо зв'язок. Якщо він повернеться, то ми будемо старатися його все-таки врятувати. Ось водолаз тут робив якісь дії. Поясніть, що це було? Для чого? На даний час, ви ж бачите, що річка покрита льодом. І якщо він вернеться на це саме місце, щоб в нього була вода, щоб десь він трохи хоч зігрівався, тому що вода все одно тепліше, ніж сидіти на льоду. Михайло Міщук відзначив, що якби лебедя вдалося впіймати, його на утримання був готовий взяти депутат міської ради Віталій Грищенко.